Маленька Яна зазирає через сітку на газовози. Цистерни стоять тут з середини лютого. Щотижня приїжджають нові. Яна ще не розуміє, чому вони такі небезпечні, та добре усвідомлює, що тут їм не місце. Принаймні так вважає Янина мама. Та й усі місцеві мешканці цього мікрорайону. Вони обурюються. В будівництві дитячого майданчика їм завжди відмовляла влада. А от газові заправки тут пориваються будувати чи не щороку. Мы несколько лет просили, чтобы нам сделали детскую площадку. Площадку нельзя здесь сделать, а заправку почему-то можно. Ще два тижні тому тут була автостоянка Чернігівської спілки автолюбителів, та нині її орендує підприємство «Белтранснафта». Цю автостоянку саму з обладнанням, з огорожею, з освітленням спілка автомобілістів передала в оренду 2 лютого приватному підприємству «Белтранснафта». І «Белтранснафта» після цього замовила інженерно-топографічні вишукування для розміщення на цій стоянці автогазозаправного пункту. Місцеві гуртуються та відпрацьовують стратегію боротьби з горе-забудовником. Кілька років тому їм уже доводилося відстоювати свою територію. За 2 метри звідси уже планували збудувати АЗС. Діти, все, я тут, допустим, у мене тут дід жив, отець тут жив. Я тут живу, мої діти живуть, от рядом дом. Люди написали колективну заяву на ім'я міського голови. Владислава Трошенко переконує, АЗС будують без його відома. Мер сном духом нічого не знає, депутати нічого не знають. І як воно тут чиниться, Бог його знає. І оці машини стоять 4, але їх було 5, одна поїхала. Машини заїжджають, виїжджають, сторожа нічого не знають. Та місцеві мешканці в чиновницькі слова не вірять, б'ють в усі дзвони. Тим часом пожежники повідомляють, жодних дозволів та технічних умов вони не надавали. А для таких об'єктів законодавство визначило чіткі норми. Чи згідно нормативних актів по проєктуванню автозаправних станцій та газових заправних станцій є протипожежні відстані. Значить, до житлових будинків і громадських будинків мінімальна відстань 40 метрів. При умові, якщо резервуари з газом об'ємом до 10 метрів кубічних. Люди звернулися і до правоохоронців та переконують, якщо будівництво не зупинять, підуть на радикальніші методи, перекриють рух транспорту на сусідній вулиці.